Сила, краса і експресія. Яскравий і динамічний номер триває усього хвилину, але від його споглядання перехоплює дух. Цей виступ приніс дніпровським черлідерам срібло на всеукраїнських змаганнях в Запоріжжі. Нагороду четвірка спортсменів здобула в одному з видів черлідингу – груповому станті. Виступлення пройшло на хорошій, спокійній ночі. Я вважаю, що це виступлення було достойним, так як ребята вместе тренируються не так довго, і за такий короткий проміжок часу підготувати такий достойний, хороший номер стоїть уваження. Лічені секунди і граціозна 19-річна Олександра миттєво опиняється на горі фігури. А троє партнерів міцно тримають її знизу. На кожному тренуванні спортсмени десятки разів виконують цю вправу. Злагоджені з дій четвірки у груповому станті відпрацьовують до автоматизму, каже дівчина. Треба зробитися, треба прочувствувати друг друга. Це дуже багато тренувань. Тобто, якщо в індивідуалі ти відповідаєш сам за себе, то в станті ви повинні бути одним цілим. Повторення за повторенням, поки не вийде ідеально. Як тільки виходить, робиш, ускладнюєш. І знову робиш, поки не вийде ідеально. Олександра займається черлідингом із 4 років. Вона у захваті від цього виду спорту. Він дарує їй незабутні емоції, зізнається спортсменка. Акробатика – це володіння своїм тілом, і за це я більше всього люблю черлідинг. Коли ти відчуваєш кожну мишцю, кожен елемент, який ти робиш. Зрелищність, акробатика, те, що ми даримо емоції людям, тобто ми працюємо з публікою на соревнованнях тих же самих. От, і це привлекає. А ось так спортсмени створюють піраміду. У її побудові беруть участь 16 черлідерів. Серед них і 20-річний Максим. Спортсмен розповідає, аби домогтися 100% командного взаєморозуміння, треба пройти тернистий шлях. З кожним спортсменом по-разному. І хтось швидше вчиться, хтось медленніше, але це дуже багато треба зусиль, тому що дуже багато травм можливих, дуже складно і дуже багато боязні. Коли піднімають людину наверх, вони бояться спочатку, потім це все проходить, і тоді йдуть більш складні і складні елементи. Кожен раз ми ускладнюємо. Черлідинг – красивий і багатогранний вид спорту. Він поєднує у собі акробатику, гімнастику і хореографію. Тому підготовка спортсменів займає багато часу, кажуть фахівці. Але за бажанням в цьому спорті знайти себе може кожен. Є направлення данс, є направлення джаз, є направлення хіп-хоп. І, на моє мнение, найскладніше направлення – це черт, яким ми займаємося, де змішано багато акробатики, стантів, пірамід. Це силове направлення, яким потрібна дуже хороша фізична підготовка. Зараз дніпровські спортсмени щодня тренуються. Говорять, невдовзі мріють виконати норматив майстрів спорту України. Гарною для цього нагодою стане чемпіонат країни, який відбудеться в Запоріжжі у березні наступного року. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовський, Open News, телеканал «Відкритий».